Україна практично не контролює Азовське море. Про це заявив директор Українського інституту морського права і безпеки Богдан Устименко у коментарі «Донбас Реалії». Каже, Україна оперує лише у невеликих ділянках, по суті, в акваторії портів Бердянськ та Маріуполь. Представники Держслужби морського транспорту вже кілька років не роблять гідрографічних зйомок далеко від берега. Вся їхня діяльність зосереджена винятково біля портів, каже Устименко. Водночас наголошує, Росія порушила принцип свободи судноплавства і правила транзитного проходу через міжнародні протоки. Нагадаємо, 15 квітня Росія оголосила про закриття до жовтня 2021-го частини акваторії Чорного моря в напрямку Керченської протоки, мовляв, через навчання. В українському МЗС заявили, такі дії порушують свободу судноплавства, а в НАТО сказали, що блокування – невиправданий крок. Ну, от про все це зараз поговоримо із автором коментарів та заяв Богданом Устименком, це директор Українського інституту морського права і безпеки. Пане Богдане, вітаємо вас у Київ-Ньюзрумі. Доброго дня. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, Росія на півроку перекриває Керченську протоку для військових кораблів. Навіщо і на які норми вона опирається, чи має право робити це взагалі? Ну, по-перше, почнемо з того, що відповідно до конвенції ООН з морського права Керченська протока має статус міжнародної. Так. Тобто жодна країна, навіть та береги якої межують безпосередньо з цією протокою, не мають права не те, щоб зупиняти, а навіть призупиняти право проходу. Це перше, що хотілося б зазначити. Але Росія пішла далі. Вона не тільки обмежила судноплавство в Керченській протоці. Вона навіть більшу частину територіального моря навколо Криму, вона теж там обмежила судноплавство. Навпроти мису Тарханкут, а також від Севастополя до фактично Гурзуфа. Тобто це є грубим прямим порушенням міжнародного морського права. Російська Федерація аргументувала свої дії тим, що начебто територіальні води України навколо Криму – це її води, Російської Федерації. Тобто це є абсолютним нонсенсом юридичним і несенітницею повною. Навіть, ну, тут не те, що юристу нема що коментувати, а людині, яка має, ну, будь-який здоровий глузд. Зрозуміло. Тут вичерпно і без варіантів. З цим розібралися. Але крім от таких от масштабних якихось протиправних дій, маємо і всякі такі дрібні провокації. От, наприклад, напередодні 5 кораблів берегової охорони ФСБ провокували 3 наших кораблі, які супроводжували торговельні судна в Азовському морі. На щастя, конфлікт вдалося залагодити. Але яка мета подібних от таких акцій Росії? Ну, в принципі, ви самі надали відповідь на своє запитання, оскільки дії Російської Федерації, в тому числі і щодо перекриття морських просторів України, щодо перекриття міжнародної протоки, все це направлено лише на провокації з боку Російської Федерації. Тобто, взагалі, не можна розглядати от всі ці військові події, які зараз відбуваються, військові навчання, які начебто буде проводити Російська Федерація, а це не більше, не менше, Російська Федерація задекларувала, що вона буде проводити навчання в площі Чорного моря, яка дорівнює фактично 27% всього цього моря. Тобто вони більше чверті моря вони перекривають, начебто під приводом цих навчань. Дивіться, пане Богдане, але і Росія, ну, ми дуже просто вже від понеділка різні заяви високопосадовців, і ми в ефірах виходить, начебто заспокоїмо, що це брязкання зброї, що це спроба тиску, лише провокація, але нічого такого не може статися. Але от ви самі сказали, що Керченську протоку перекрили, перекинули 15 військових кораблів під виглядом тих же навчань. Для чого це все Росія робить? Можливо, це вже не тільки легка провокація, чи є ймовірність наступу з моря на Україну? Дивіться, вона ніколи не зникала, ця ймовірність. Так. Я хочу додати навіть більше, що окрім 15 кораблів Каспійської флотилії, зараз в акваторії знаходяться також 3 кораблі Балтійського флоту і 2 кораблі Північного флоту Російської Федерації,
які здатні висадити десант, це бригада морської піхоти, це біля 2500 осіб. Більше того, на півночі Криму розміщена також військові десантники, ще біля 1000 осіб. Але питання ж не в цьому. Питання в тому, що враховуючи технології зараз, а також ракетне оснащення, яке в тому числі перебуває у Каспійській флотилі, не обов'язково навіть, щоб кораблі заходили до Азовського, до акваторії Азовського моря чи Чорного. Оскільки ракети «Калібр», їх дальність ураження до 2600 кілометрів. Тобто я вам можу навести приклад, коли в 2015-2016 році російські кораблі знаходились в Каспійському регіоні, але наносили удари по Сирії і вражали цілі, які знаходились на відстані 1500 кілометрів. Скажіть, будь ласка, пане Богдане, чи можемо ми якось збалансувати оцю демонстрацію сил? Чи можуть, наприклад, іноземні кораблі інших країн зайти до нас на навчання в акваторію Чорного моря, Азовського? Дивіться, я хочу донести вам те, що зараз технології знаходяться на такому рівні, що не обов'язково навіть для того, щоб завдавати ударів ракетних, в тому числі по територіям держав Чорноморського регіону, не обов'язково знаходитися безпосередньо в Чорному чи Азовському морях. Наприклад, ракети дістають, скажімо так, якщо корабель знаходиться в Середземному морі, його ракети можуть вражати цілі практично в будь-якій точці Чорноморського регіону. Більше того, я вам хочу сказати, що наявність чи відсутність кораблів Сполучених Штатів або Британії, це, звичайно, що приємно, і це демонстрація прапору цієї держави. Але водночас воно суттєво не буде змінювати баланс сил, оскільки, невеличкий приклад, авіабази Сполучених Штатів Америки знаходяться, наприклад, одна з них в Румунії, інша в Туреччині, біля Чорного моря. До речі, та база Сполучених Штатів Америки, яка знаходиться в Туреччині, там є ракети з ядерними боєголовками. Я вас зрозуміла, пане Богдане, обмежені, на жаль, ми ефірним часом, але думку вашу зрозуміла, що небезпека, загроза є, Росія веде себе протиправно, і це все не залежить від кількості кораблів і їхнього наближення до України.